Учні 128-ї школи Дніпра намагаються зберегти життя третьокласника. Навесні 2018 року у Михайлика Токаря виявили онкологію головного мозку. Його однокласники та вся школа одразу мобілізувалися. З початку навчального року діти чи не щотижня проводять благодійні заходи – спартакіади, концерти, ярмарки. На зібрані кошти Михайлику зробили вже дві операції. Як зараз почувається малий і про допомогу, яка необхідна? Далі Юлія Бублик. Людмила Токар – мама восьмирічного Михайлика. 2018 рік для її родини став найважчим у житті. Наприкінці зими син Людмили занедужав. З понеділка почали боліти плечика, ручки, а з п'ятниці стало двоїтися в глазках у нього. В понеділок, вторник ми по больницям. 2 марта ми зробили МРТ, нам обнаружили опухоль головного мозку, підтвердилась медулобластома, диспептична медулобластома мозжечка 4-го відділу. У жовтні з інтервалом в один тиждень Михайлику зробили дві операції. Батьки довірились дніпровським хірургам. Останнє втручання коштувало 75 тисяч гривень. Знаємо, що батьки потратили около 200 тисяч на лікування, на аналізи, на біопсії, які возилися в різні лабораторії нашої країни, і в Київ, і в Харків, і в Дніпропетровськ. Кошти на лікування хлопчика збирав увесь район. З вересня рідна школа Михайлика щотижня проводить благодійні заходи. 30 листопада у закладі відбувся концерт. Глядачами та артистами стали учні різного віку. Одні придбали квитки вартістю 15 гривень, інші підготували виступи. Я бачу, як плаче мама. Її так легко обидеть, я буду здоровим самим, щоб сльози її не бачити. Всі гроші, які ми зберемо з нього, з цього концерту, ми передадимо сім'ї на лікування. Також на протяжении цієї неділі у нас проходили спортивні соревновання, благотворительні. На наступній неділі в нашій школі пройде ярмарка. До благодійності долучаються сусідні школи і дитячі садки. Завдяки пожертвам хлопчик почав проходити курс опромінення та хіміотерапії. Зараз ми поступили в онкологію, ми другий день приймаємо лучову терапію, нам, звісно, погано. Після операції минуло 2 місяці. Втім, лише 2 тижні тому хлопчик зміг самостійно встати з ліжка. Михайлик уже хоче бігати, прагне повернутися додому. Втім, попереду ще 2 місяці променевої та хіміотерапії. Потім чергове МРТ і додаткове обстеження в Києві. Якщо історія третьокласника знайшла відгук у вашому серці, зверніть увагу на реквізити, вказані у нижній частині екрану. Допоможіть Михайлику подолати хворобу. Все буде добре, ми поправимося. Що всім спасибо. Остання діагностика не виявила метастазів. Прогнози лікарів позитивні. Протягом тривалого лікування хлопчика підтримують однокласники. Вони часто пишуть йому в соціальних мережах та знімають відео з побажаннями. Він пише, що він поки що вдома, але він сподівається, що скоро прийде в клас. Він сидить в 3-му ряду, звичайно, вон там. От. Міша дуже добрий, він любить всім допомагати, він підказує, ти йому можеш підказати. І ми з ним в 1-му класі за одною партою сиділи. З дівчинками він нормально спілкується, хороший мальчик. Веселий, класний. Позитивный. Хотелось бы, чтобы он быстрее выздоровел, пришел в класс. Хочу ему пожелать счастья, здоровья, чтобы он поскорее выздоровел. Мы его очень ждем. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.